прийнявши саме таке рішення, залишивши Тимощука капітана у запасі, ну, напевно, це його рішення цілком тверезе, я б так сказав би. Ну, а в нас лівий фланг в атаці. Коноплянка проходить, пробуває Коноплянка! Така атмосфера на стадіоні нагадує мені особливо фінал Євро-2012. Взагалі турнір, який... Коноплянка, ну от він з м'ячем зараз. Швидкість Коноплянки. Набирає він її. Кайл Уокер проходить Уокера. Прострілює, ну! Біг м'яч для збірної України. Коноплянка. Не йде в обіграш. Ось так віддав Коноплянка. Безус, Коноплянка, ну, Євген! Прострілюй! Прострілює Коноплянка! На Зозулю. Але знову невтомний... Цього разу Філ Ягелка, не Гаріка, Філ Ягелка вибуває на кутовий. Ну і шукає Коноплянка, шукає постійно партнера по Дніпру Романа Зозулю. Постійно, дуже часто його...